Щоби хмельничани менше пили і не чинили правопорушень. Саме це було головним аргументом для місцевих депутатів, коли вони рішенням сесії заборонили продавати спиртне з 10 вечора і до 11 дня. Нічний сухий закон в обласному центрі діє з 2009 року, але виявляється, що несправедливо. Судовий розгляд тривав з 2009 по фактично другу половину 2016 року. І Верховний суд України своїм рішенням визнав, що органи місцевого самоврядування, зокрема Хмельницька міська рада, конкретно було розгляд справи, перевищив свої повноваження. Якщо аналогію здійснювати, може встановити на будь-який товар таку обмеження. Звичайно, це незаконно. А поки міська рада думає, як виконувати рішення суду, антимонопольний комітет уже надає депутатам рекомендації. Щоби всім було добре, влада має узгоджувати з бізнесом умови продажу алкогольних напоїв. Якщо власник магазину готовий до нічних обмежень, вони діятимуть. Якщо ні, ніхто не може заборонити йому продавати спиртне 24 години на добу. Міська влада повинна обумовлювати встановлення режиму роботи цього закладу. Тому це є механізм цілком законний, який передбачений законодавством. Міська влада може встановити режим роботи лише для комунальних підприємств. Для приватного бізнесу вона не має права встановлювати. Це один із супермаркетів у центрі Хмельницького. Останніх 7 років тут справно дотримуються обмежень щодо реалізації спиртного. Про те, що продавати алкоголь, ймовірно, дозволять, незалежно від часу доби, у магазині чули і вже чекають цього рішення, бо через заборону, особливо у ранішні години, втрачають покупців. Хотілося б, щоб відмінили зранку, ранковий час, відмінили дану постанову. Дуже багато приходять клієнтів, які просять про те, щоб продати алкогольні вироби. Так само приїжджають гості міста або туристи. Міста, вони, наприклад, зачасту з інших міст, вони не розуміють, чому в нас діє дана заборона. Ми втрачаємо, відповідно, клієнта свого потенційного. Чи було рішення про обмеження продажу спиртного виправданим, сумніваються і покупці. Любителів міцних напоїв через це навряд чи поменшало. А якщо комусь закортіло випити посеред ночі, залюбки наливають у розважальних закладах. Окрім того, і деякі невеличкі магазини таки продають спиртне, попри заборону. Звісно, можна домовитись. В будь-якому випадку, в нашому, я не буду розкривати точки, да? Але можна. Звичайно, заборона ця діє, але в деяких місцях не користуються цією забороною. А так, в основному, в великих супермаркетах, магазинах, так, ця заборона діє, ви приходите, вам просто відмовляють і кажуть, що ви не можете купити алкоголь. А от у поліції кажуть, те, що вночі міцні напої у більшості магазинів не продають, результат таки дає. Правопорушень, скоєних під градусом, у Хмельницькому за останні роки значно поменшало. Така заборона тільки знизить ефективність роботи взагалі патрульної поліції. Якщо дивитися на правопорушення в темну пору доби, то більшість правопорушень скоюється саме біля розважальних закладів, які мають право продавати алкоголь. І все ж таки краще, коли таких закладів 10-15, і ми можемо їх контролювати, аніж їх буде 200-300 місць продажі алкоголю у нічний час. Поки що у Хмельницькому обмеження на продаж алкоголю ще діє, та чи довго – залежить від рішення міської ради. Відреагувати на рекомендації антимонопольного комітету депутати зобов'язані впродовж 2 місяців. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.